нашому етері. Юрій Малашко, начальник Запорізької ОВА, з нами на зв'язку. Пане Юрію, наші шанування, вітаємо. Доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку вам. Пане Юрію, давайте одразу до оперативної ситуації. Що можете повідомити найактуальніше станом на цю мить, що стосується Запорізької області? Знаємо, що відбуваються повсякчас і обстріли. Як, давайте, минула ця ніч, ну і що важливого варто знати нашим глядачам? Прошу, будь ласка. Ну, ця ніч минула, як завжди, 63 обстріли у нас було по Запорізькій області. Здебільшого це артилерійські обстріли, 21 будинок у нас був зруйнований. На жаль, у нас є загиблі і також у нас є поранені. Пане Юрію, от якраз таке декілька днів тому, 12 липня, у Запоріжжі пролунали сильні вибухи. Повідомляли, що окупанти обстріляли місто невідомим військовим об'єктом. Чи відомо станом на зараз, чим саме обстріляли місто, що це за об'єкт? Просимо вас розповісти деталі, якщо звісно, вони є. Ну, хочу також сказати, що у нас вже 21 людина потерпіла, серед них є 7 дітей. Деякі 6 дорослих людей знаходяться у нас у лікарнях, і діти також знаходяться у лікарнях. З приводу предмета, всі уламки, які були зібрані, вони зараз знаходяться у правоохоронних органів, і визначається, що це був за все ж таки боєприпас. Пане Юрію, ще до наступної інформації, яку ми побачили щойно, російські військові у четвер, 13 липня, двічі обстріляли селище міського типу Малокатеринівка Кушумської громади Запорізького району. Про це повідомляли і в голова Кушумської ОТГ Володимир Сосуновський. Скажіть, будь ласка, які так само наслідки цього обстрілу і чи є постраждалі, загиблі саме після даної атаки? Загиблих у нас немає, є постраждалих, там 2 чоловіка отримали поранення. Це звичайна сільська ферма, на якій звичайні люди відпрацьовували свою роботу, робили. Тому, знаєте, ворог постійно нам поцілює якраз у цивільні об'єкти, не в військові, а саме у цивільні. Вчора якраз ворог поцілив двічі, саме в той же об'єкт. Пане Юрію, що стосується Запорізької атомної електростанції, експерти Міжнародного агентства з атомної енергії продовжують моніторинг, що там відбувається, і кажуть, що на ЗАЕС планують проведення 4-го реакторного блоку з холодного зупину в гарячий. Ну, власне, можливо, знаєте більше, що відбувається там. Знову ж таки, ситуація довкола ЗАЕС досить таки напруженою була, особливо там за останні кілька тижнів. Зараз дещо менше повідомлень, що може не радувати, але ми ж розуміємо, що очікувати від ворога можна будь-чого. Яка ситуація і загалом в Енергодарі, якщо володієте цією інформацією, прошу. Ну, ситуація більш-менш стабільна, хоча, як можна так сказати. Але на сьогоднішній день, як на самій Запорізькій атомній електростанції, так і в 50-кілометровій зоні, у нас рівень радіації в нормі, тобто відповідає. Вставку охолоджувача достатньо води для того, щоб надавати охолодження нашому реактору. З приводу запуску 4-ї також була інформація. Ми знаємо, що вони планують зупинити 5-й реактор стану гарячого охолодження і запустити 4-й реактор для якраз з холодного в гаряче охолодження. Але це є порушення українського законодавства, тому це не дивно, що вони використовують і здебільшого атомну електростанцію як склад озброєння, так і техніки. І є випадки, коли вони навіть з території станції посілюють по нашим містам. Пане Юрію, оскільки ми заговорили за тимчасово окуповані території Запорізької області, повідомляв мер Мелітополя Іван Федоров про те, що окупанти повністю ізолювали населений пункт Пришип Запорізької області, селище закрили на в'їзд та виїзд, починають ставити масово блокпости, робити облави на людей, обшуки проводити. Скажіть, на тлі чого це відбувається і з якою цілі встановили ось ці блокпости і ізолювання міста, населеного пункту відбулося? Ну, вони
періодично роблять по всім населеним пунктам, не тільки про те, що ви сказали, а в Енергодарі, наприклад, вони постійно проводять обшуки, постійно перевіряють мобільний телефон, як і в Мелітополі, так і в Бердянську. Так, все це, можливо, пов'язано з роботою наших хлопців-партизан, які роблять свою роботу, і відповідно до цього є в них побоювання. Але ж до окупації, я думаю, що робить свою справу, і потихеньку ми все ж таки зовемо в наші території, повертаємо назад. Хотіли б згадати і про Маріуполь. Багато останнім часом звідти повідомлень. Звичайно, що теж там партизани працюють. Ось було повідомлено, що окупанти нібито контррозвідувальні заходи там останнім часом посилюють. Навряд чи доречно казати про посилення. Вони там намагалися шукати проукраїнсько налаштованих якраз таки людей. Чи не від початку окупації, але менше з тим. Так само з'явилися інформації, про це сказав радник мера Маріуполя пан Андрющенко, що Збройні сили вдарили по казармі кадирівців. В тимчасово окупованому Маріуполі відомо, яка кількість там була ліквідована. Ну і бачимо, що ось така ювелірна робота з нашого боку відбувається. Будь ласка. Зразу скажу про Маріуполь, хоча це є Донецька область. Ні, ми розуміємо, але менше з тим, актуально. Так. Ну, знаєте, я можу сказати те, що все ж таки ті люди, українці, які залишаються на залишаються на окупованій території, вони максимально прикладають зусилля для того, щоб цей час деокупації настав якомога швидше. Дійсно, вже люди за ті роки вже просто стомилися від цих загарбників, які не тільки проводять, як я говорю, фільтраційні якісь там заходи чи ще щось, але і, ви знаєте, шукають дійсно проукраїнських людей, потім їх на підвали, і потім, знаєте, дуже багато є таких випадків, коли ми просто не знаємо, де люди знаходяться на зараз. Повірте, згадка про Маріуполь була не випадковою, і тут, щоб не подумали жодним чином, що ми помилилися стосовно географії нашої країни, адже ми аналізуємо чи не щодня і багато разів саме те, що відбувається на фронтах. Чому ми згадали саме про Маріуполь? Тут логіка полягала в тому, що якщо не ідентичні, не тотожні ситуації з знищенням саме ворогів і, ну, власне, вдалою роботою нашого партизанського руху і, власне, наших ракетних військ, полягає в тому, що тотожність з Мелітополем, Бердянськом. Тобто багато ось таких моментів ми можемо просто інколи навіть провести паралелі. І що важливо, що це відбувається якраз таки на різних напрямках і в різних, на жаль, поки що тимчасованих окупованих населених пунктах. Якщо можна і володієте такою інформацією, теж поділіться ось стосовно Мелітополя, Бердянська, що можна говорити за ці населені пункти? Ну, в частині, наприклад, Бердянська була інформація щодо ліквідації одного з нових керівників, високопосадових керівників Російської Федерації. Тому я думаю, що дійсно та допомога, яка нам надається, і ті наші партизани, українці, які дійсно хочуть максимально швидко повернути наші території, допомагають нашим Збройним силам України, будемо все робити для того, щоб це як можна швидше відбулося. Тому такі заходи, вони проводяться, ви знаєте, кожного дня. Кожного дня, але є моменти, де можна сказати, де не можна сказати. Але все ж таки перемога буде за нами якнайскоріше. Обов'язково, пане Юрію. Дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру «Апостроф ТВ». Дякуємо вам за те, що розповіли про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, на Запоріжжі, також за південь нашої країни загалом згадали. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.